Вітаємо на Суспільному. Тема дня і її ведуча Наталія Левочко. Наша програма виходить по будням наживо о 19:25 з повтором наступного дня о 13:40. І сьогодні поруч зі мною у студії дитячий лікар-імунолог Любов Ніконець. Вітаємо вас у студії. Вітаю вас. Говоримо про спалах кору в Україні. Як уберегтися від хвороби? А в Україні триває спалах кору. Хвороба прийшла до нас з сусідньої Румунії. Далі хвороба розповсюдилася на західні регіони, Одеську область. Наразі вона поширюється на всі регіони України. Так, у Київській області, за даними Міністерства охорони здоров'я, станом на 11 січня зареєстровано 66 хворих на кір. На Чернігівщині поки жодного випадку. Проте поїхав на заробітки до столиці. І ось що маємо. Подробиці далі у сюжеті. Перший в області випадок захворювання на кір у цьому сезоні зафіксували у жителя Чернігівського району. Чоловік 1986 року народження, працює в Києві. Звідти, кажуть лікарі, ймовірно, і привіз вірус. До інфекційного відділення районної лікарні потрапив 5 листопада, на 6-й день від захворювання, тож деякі симптоми вже минули. Стан був загально середній, відмічався нечастий сухий кашель, висип. Температура першу добу у нас була 38,5, а друга, третя доба була субфебрильна – 37,2-37,3. Потім температури не було. Стан хворого не погіршувався, ускладнень не було. Тому лікування призначили симптоматичне, антибіотиків не застосовували. Хворий благополучно видужав і в задовільному стані виписав додому без ускладнень. Із близьких родичів чоловіка ніхто, у тому числі трирічна дитина, не захворів. Основний спосіб профілактики хвороби – вакцинація. У Чернігівському районі є вакцини від всіх керованих інфекцій, які підлягають профілактичним щепленням. Від кору – бельгійська. Вакциною ми забезпечені повністю на 100%. Залишки вакцини на цей рік у нас залишається 540 доз. План виконання профілактичних щеплень по КПК по кору складає десь близько в рік 99,7% по району, а в 6 років, тобто це ревакцинація, також близько 100%. Вакцинують жителів Чернігівського району в амбулаторіях сімейної медицини та кабінеті щеплення в Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Це безкоштовно. В ампулі дві дози. Тому на вакцинацію запрошують одночасно двох дітей. Спочатку діти приходять на прийом до лікаря. Лікар проводить загальний огляд, пише в медичній карті дозволення. Потім батьки заповнюють згоду. І з цією згодою і з карточкою діти вже йдуть до мене. Я роблю щеплення, записи в нас ведуться в журналах і я записую це все до карточки. Якщо батьки хочуть зробити дитині щеплення терміново або вакциною іншого виробника, можуть самі купити її в аптеці. Медики дадуть контейнер, в якому можна буде транспортувати сиворотку. Якщо батьки хочуть купити якусь більш якісну вакцину, то вони можуть за свої кошти придбати цю вакцину. Є комбіновані вакцини, деякі ж від 5 інфекцій, від 6 інфекцій, тоді батьки вибирають уже, мають право вибору. Є батьки, які проти щеплень. Лікарі намагаються вплинути на їхнє рішення, та це не завжди вдається, наприклад, якщо причина – релігійні переконання. Та спалах кору все ж змусив людей звернути увагу на необхідність вакцинації. Охочих зробити щеплення стало більше, запевняють фахівці Центру первинної медико-санітарної допомоги. Отже, поки кір оминає Україну, Чернігівщину, але важливо знати, як уберегти себе від хвороби. Ми закликаємо наших глядачів бути активними. Маєте питання, ставте їх у прямому ефірі. Телефон студії 67 87 33, код міста Чернігова 0462. Любов Дмитрівна, ми хотіли би одразу обговорити цей сюжет, цей матеріал, що ви зараз побачили, адже... Як відомо, кір – хвороба дитяча, проте цей випадок стосувався саме дорослого чоловіка. Чи типова така ситуація?
Так, я вам хочу сказати, якщо доросла людина не мала щеплень у дитинстві, двох щеплень обов'язкових, чи не хворіла на кір у дитинстві, вона може захворіти у будь-якому віці, в молодому і в старому віці. Тому ризик захворіти людині без щеплення завжди існує. І це той випадок, коли, скоріше всього, ця людина не мала щеплень вакцинації проти кору. А ви володієте інформацією, яка кількість захворілих по Україні на сьогодні? Так, захворіла по Україні, є така інформація статистична Міністерства охорони здоров'я, 4872 людини, із них 82% – це діти, на жаль. Лікарі кажуть, що кір – одне з найбільш загрозливих інфекційних захворювань. В чому саме його специфіка? Чим небезпечний кір? Що це за хвороба? Ну, я хочу сказати, що кір – це гостра інфекційна хвороба. Ця хвороба викликається вірусом. І хворіють на кір тільки люди. І збудник інфекції – це вірус, який потрапляє в організм неімунізованої, невакцинованої людини повітряно-крапельним шляхом, як усі застудні захворювання. Хвора людина з кашлем, з чиханням розповсюджують цю інфекцію. І контагіозність, тобто такі заразні і властивості вірусу, дуже великі. Якщо один хворий має бути у школі, наприклад, чи у дитячому садку, чи у під'їзді, у будинку, ця людина, ця хвора людина може інфікувати усіх нещеплених. Тому такі є санітарно-протимінічні заходи, коли хвора людина ізолюється обов'язково, з тим, щоб вона не розповсюджувала інфекцію. І тому дуже важко діагностувати цю хворобу на ранніх стадіях. Тому це банальна застуда. У людини підвищується температура, з'являється нежить, кашель, з'являється біль у очах, почервоніння очей. Може бути біль у животі, нудота, блювота, поганий стан. А чим небезпечна хвороба? Ця хвороба небезпечна своїми ускладненнями, тому що вірус має імуносупресивні властивості і в подальшому на фоні перенесеної хвороби може приєднатися така небезпечна хвороба для життя, як запалення мозку, енцефаліт чи корова пневмонія. І це вже такий важкий стан. Існує така статистика, що один летальний смертельний випадок може бути, якщо 900 людей захворіли на кір. В самому Чернігові поки випадків кору не було, але враховуючи таку ситуацію, таку небезпеку, яку несе з собою ця хвороба, все ж таки Чернігівська міська рада оголосила, що готова ввести обмежувальні заходи в дитячих закладах, це перш за все школи та дитячі садочки, у разі виникнення епідемії. Відповідне розпорядження 15 січня підписав Чернігівський міський голова Владислав Трошенко. Тому я пропоную зараз подивитися коментар голови. У нас немає жодного випадку, але якщо буде такий випадок, хоча б один-два цих випадки, ми тоді залишаємо за собою право заборонити, значить, ходити в школи, дитячі садочки дітям непривитим, які нема щеплення. Таке рішення, воно аргументоване, має під собою підстави. Так, це дуже правильне рішення. У багатьох регіонах подібне рішення вже прийнято, тому що це карантинна інфекція, і вона дуже швидко розповсюджується від хворої людини до невакцинованих дітей у дитячих колективах, наприклад. Тому це карантинна міра, коли людина, дитина не має двох щеплень, вона не повинна бути у дитячих колективах, бо існує ризик захворювання. Але варто сказати, що специфічних ліків від кору не існує. Так, це так. Єдиний варіант запобігти хворобі – вакцинація.
Так. Робити профілактичні щеплення на сьогодні, в той час, коли кір наступає на Україну, ще не пізно? Ні, робити щеплення ніколи не пізно. У нас в Україні кір – це обов'язкове щеплення, яке кожна дитина повинна отримати у віці 1 рік і 6 років. Два щеплення, це теж по дослідженням, вони захищають людини майже на 100% від цієї небезпечної хвороби. Тому людина повинна бути захищена від цієї хвороби, обов'язково у нас в Україні. Але ж, на жаль, у нас раніше до цього спалаху були такі умови, що діти не мали дійсного високого колективного імунітету в дитячих колективах. Не було вакциновано дітей 95% і більше, бо колективний імунітет складається з масової вакцинації. Коли більшість дітей вакциновані у колективах 95-98%, тоді ніколи не виникне хвороба. А у нас так сталося, що показники вакцинованості були 70-80%. І це було достатньо для того, щоб спалах виник. Любов Дмитрівна, мені підказують, що є телефонний дзвіночок до нас у студію, тому, будь ласка, я прошу. Ми вас слухаємо. Алло, ви на зв'язку, ми слухаємо вас, будь ласка, представтеся. Здравствуйте. Доброго дня. Я дивіться, не ваш чоловік просто, у мене такий вопрос. Понятно, що лучшее средство для дітей, щоб избежать можливості заболевания, це зробити прививку. А що робити взрослим? Особенно, якщо вони не знають, делали они такую прививку или нет? Как быть в таком случае? Пожалуйста, ответьте. Отже, що робити дорослим, якщо вони навіть не знають, чи робили вони раніше щеплення, чи ні? Не пам'ятають. Не пам'ятають. А, я зрозуміла запитання. Вихід такий. Якщо людина має дійсної інформації, медично підтвердженої, не пам'ятає про щеплення, чи були вони здійснені у дитинстві, чи ні, то є два виходи з цієї ситуації. Це перше, це можна провести лабораторне дослідження на предмет захисту від кору. Це визначення специфічних протикорових антитіл. Є таке дослідження, воно проводиться у комерційних лабораторіях. Це перше, це перший момент. Але якщо немає можливості дослідити, то краще зробити щеплення. Щеплення ніколи не пошкодить здоров'ю дорослої людини, бо ця вакцина дуже небезпечна і дуже якісна. А де можна зробити його? До 18 років вакцинація проводиться безкоштовно, бо усі вакцини закуповуються за наші бюджетні кошти. А старше 18 років – це вже людина повинна купити цю вакцину. Ця вакцина є у аптечних сітях, і тому за рецептом лікаря людина може купити вакцину і провакцинуватися у будь-яких медичних закладах. Тобто, якщо у дорослої людини виникло бажання зробити собі зрештою щеплення, то варто звернутися до терапевта передусім? До сімейного лікаря чи терапевта, так. Дякуємо. А чи є протипоказання до вакцинації? Це теж дуже важливо, люди мають знати, на що вони йдуть. Так. Протипоказанням для щеплення проти кору, згідно нашого наказу по щепленням, це є гострі респіраторні вірусні інфекції, які перебігають з високою лихоманкою. Якщо застуда перебігає з легкого ступеню, це не є протипоказ. Наприклад, нежить невеликий, кашель невеликий, не є протипоказ чи невелика температура до щеплення. Загострення хронічних хвороб – це теж є, ну, таке важке загострення, потребує такого тимчасового протипоказу від щеплення до покращення стану. І ще одним протипоказом з'являється отримання препаратів крові. Якщо людина останній час отримала препарати крові з якоюсь там метою, то
наприклад, від 3 до 6 місяців неможливо зробити це щеплення. І можуть бути важкі алергічні реакції на компоненти вакцини. Це теж є протипоказ. Тому, коли людина звертається з цим питанням до лікаря, лікар усі ці питання задає пацієнту. І вже приймає рішення, чи можна вакцинувати. А на сьогодні вакцини наявні в області у вільному доступі, при бажанні батьків, вони можуть зробити щеплення своїй дитині, оскільки вакцин наявно? Так. Наша область забезпечена вакциною проти кору дуже добре. У нас в наявності є достатня кількість вакцин. Це вакцина бельгійського виробника, вона називається PRIORIX. Це жива, якісна, безпечна вакцина. І тому кожен бажаючий може звернутися до свого лікаря і провакцинувати дитину, якщо вона не має двох щеплень. Так, ми не будемо вдаватися до реклами препарату. Достатньо знати, що це імпортна вакцина, да. Людям, власне кажучи. Так, дякуємо вам за інформацію. І ще таке все ж таки питання, хвороби, вони циклічні. Останній спалах кору в Україні був у 12-му році. Кожні 5-6 років хвороби повертаються до нас. І зараз постає питання небезпеки виникнення в Україні і інших інфекційних хвороб, таких як дифтерит. Так. Ви праві. Ну, є такі епідемічні закони розповсюдження інфекцій, вірусних і бактеріальних інфекцій. Дифтерія дуже небезпечна, але ж теж вакцин-керована інфекція, як і кір. І захист від дифтерії є обов'язковим в Україні, тому що це теж важка хвороба, яка може привести до інвалідізації чи до смерті людини. Показники обсягу щеплень дітей проти дифтерії значно нижчі, ніж проти кору. Тому існує на сьогоднішній день ризик виникнення цієї небезпечної хвороби. На сьогоднішній день ми маємо вакцини теж в достатній кількості проти дифтерії усіх лікувальних установах. Це щеплення робиться, називається АКДС? Да, це називається коклюшна дифтерійна правцева вакцина. Вона у нас є. Дитина повинна отримати 3 щеплення до року, 4 щеплення після року, а потім у 6-14 років і кожна доросла людина один раз на 10 рік повинна отримувати щеплення проти дифтерії. Тому якщо доросла людина не пам'ятає, коли вона була щеплена проти дифтерії, повинна звернутися до свого терапевта чи сімейного лікаря. І в наявності вакцини проти дифтерії є і для дорослих, не тільки для дітей. Добре, але існує багато. Дякую, мені підказують, що знову є дзвіночок, тому я передам слово нашим телеглядачам. Будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір. У мене таке запитання. От, чи можна робити щеплення вагітним жінкам? Чи це не загрожує чимось? Я хочу сказати, що щеплення проти кору вагітним жінкам протипоказано. Бажано робити щеплення проти кору до вагітності. Але ж вагітна жінка повинна бути обов'язково прищеплена проти грипу. Це є покази у всьому світі. Бо вагітні жінки – це група ризику. У них завжди прибігає грипозна інфекція дуже важко. За даними лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я, прогнозувалося спалах грипу саме якраз у середині січня. На сьогодні епідпоріг в області не перевищений, навіть не досягає 60% є на сьогодні. Це офіційні дані лабораторного центру. Але варто пам'ятати, що грип теж може прийти до нас. Щепитися від грипу у період хвороби, загострення хвороби, це можливо? Так, взагалі можливо це робити? Так, це можливо. Навіть якщо б у нас був підвищений рівень захворюваності на грип,
на Чернігівщині можна щепитися. Ніколи не пізно щепитися проти грипу. Вакцина дуже теж якісна, це безпечна вакцина. Вона у своєму складі має три штаму вірусу грипу, які циркулюють на європейському континенті, і в тому числі в Україні. І проти грипу повинні бути вакциновані усі люди. Бо кожна людина має право бути вільна від грипу, бо це небезпечна теж інфекція. Особливо вона небезпечна для дітей, для старих людей, для хворих на хронічні хвороби, наприклад, на бронхіальну астму, на серцеві судинні захворювання, на цукровий діабет. І є можливість захистити себе. Вакцина – це у нас дозволена в Україні, вона є в наявності в аптечній мережі, і тому людина може купити за рецептом лікаря провакцинувати себе. І вона захистить людину на цілий рік від вірусів сезонного грипу. Від яких ще інфекційних хвороб ми маємо очікувати несподіванок в найближчий час? Від чого слід себе унебезпечити? Я хочу сказати, що існує біля 30 вакцин керованих інфекцій у світі. Страни Західної Європи, Сполучені Штати, Ізраїль, наприклад, Канада, вони вакцинують своє населення проти 13-15 інфекційних хвороб. От, наприклад, є така вакцина проти пневмококової інфекції. Я хочу озвучити це, тому що пневмокок з'являється головним збудником таких важких інфекційних проявів, як пневмонія, запалення легень. У дітей, особливо у дітей до 5-річного віку, запалення вуха, запалення пазух носа, запалення мозку. І у всьому світі дітей вакцинують і захищають від цих хвороб. І у нас є така вакцина, протипневмококова вакцина. І педіатри знають про цю вакцину і запропонують батькам. І батьки погоджуються і вакцинують, купляють за свої кошти цю вакцину і захищають дітей. Наприклад, є вакцина проти вітряної віспи. Це теж дуже-дуже така розповсюджена дитяча інфекційна хвороба, яка виникає у холодний період року. І у дитячих садках, у школах цілими класами хворіють люди. Але ж є вакцина проти цієї інфекційної хвороби. Людина може за власні кошти купити цю вакцину і провакцинуватися і не буде мати ніяких проблем зі здоров'ям. А чи є випадки, коли вакцина може не подіяти? Не подіяти вакцина може у тому випадку, якщо у людини є проблеми з імунітетом. Це люди, які не відповідають на вакцини. Це люди з імунодефіцитами. Це люди, наприклад, вілифіковані. Їх вакцинують, але ж там при особливих показниках імунної системи. Тому так, можуть не відповідати люди. І є люди без яких проблем, майже здорові, практично здорові, але 1-2% вони не відповідають на вакцинацію, тому що їх імуногенетика така. І чи може призвести щеплення від кору до смертельного випадку? Практично ні. Я хочу сказати, що важкі ускладнення після щеплення викликають по статистичних даних один випадок на 1 мільйон щеплених. Це дуже-дуже низькі показники. А смерть від хвороби виникає в одному випадку на 900 захворілих. І запалення мозку виникає в чотирьох випадках серед захворювання, серед 900 захворюваних. Тому це дуже-дуже небезпечна хвороба пропорційно з ускладненням після вакцинації. І ми маємо ще один дзвінок в студії. Дякуємо глядачам за таку активність. Будь ласка, ми слухаємо вас, представтеся. Алло, доброго дня, ми слухаємо вас. Добрий день. Мене цікавить таке питання. Чи може людина щепитися, якщо вона вже хвора? У разі виникнення проти кору? Наприклад, проти кору. Проти кору. Я хочу сказати, що якщо людина була контактна по кору, то
вона може бути щеплена у перші 3 доби після щеплення. А якщо пізніше, вже рекомендується проводити пасивну імунотерапію, тобто вводити такі людські донорські імуноглобуліни, є такі ліки. Це теж може профілактувати захворювання. А якщо вже вона захворіла на кір, вже немає ніякого сенсу вводити вакцину. Це вже людина перенесе захворювання, і в неї буде пожиттєвий захист, імунітет після перенесеної хвороби. Любовно Дмитрівно, ми дякуємо вам за цю розмову. І нашим глядачам ми хочемо сказати, що специфічного лікування від кору на сьогодні не існує. Проте ви можете запобігти хворобі. Ваше здоров'я у ваших руках. Лікарі дали свої поради. Нагадуємо, ви дивилися тему дня на Суспільному. Її ведуча я, Наталія Левочко. Ми виходимо по буднях у прямому ефірі о 19:25 з повтором наступного дня о 13:40. Дякуємо вам. До зустрічі. У прямому ефірі щодня по буднях тема дня Чернігів. Про актуальні події та проблеми, що стосуються кожного, говоримо з експертами у студії Суспільного телебачення. Дивіться нас о 19:25. Повтор наступного дня о 13:40.